Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Знайомтесь, друзі, хто ще її не бачив, це Дора. А хто згадав, пам'ятаєте, вона декілька ефірів тому була у нас в гостях, не одна. Ну, зараз, на жаль, залишилася одна. Другого цуцика забрали, але їй 3 місяці, з нею все абсолютно нормально. Всі щеплення є. Ну, а найголовніша її родзинка – це ось таке забарвлення тигрове. Бачите, ще в неї є біла краваточка і такі маленькі шкарпетки біленькі. Можливо, зараз не дуже гарно видно, але вона класна, насправді. Її підкинули у притулок прямо в мішку. Але бачите, зараз з нею все нормально. Єгора любить все, прильнула, навіть не рухається. Вона всіх любить, насправді, любить світ. Її поки що не встиг глобально ніхто образити. І вона може ще встигнути полюбити людей з першого разу. Хтось нам свиню підклав, давай Нелі віддамо. Ви бачите телефон волонтера на екрані, будь ласка, телефонуйте, і волонтер з вами поспілкується. Можливо, Дора вже буде на Різдво з вами, хто знає.